8:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. 8 квітня опалювальний сезон у Житомирі не завершиться. Про це повідомив Олександр Марцун, начальник управління житлового господарства міськради. За його словами, на засіданні Житомирського міськвиконкому, яке відбудеться 3 квітня, не будуть розглядати це питання. Нагадаємо, проект рішення про завершення опалювального сезону з'явилось на сайті міської ради 1 квітня. Ми прогнозували, щоб рішення було прийнято на черговому виконкомі, тобто саме завтра. От, але якщо ми дали, крім того, запити на Житомирський метеоцентр, якщо він все-таки підтвердить, що після 8 числа будуть мінусові температури, таке рішення, навіть якщо буде прийматись, то це буде фактично календар на зимовий період 15 квітня. Рішення поширюється повністю на територію міста Житомира, і в тому числі на села Вераси, бо це об'єднана територіальна громада. Далі інформація від служби надзвичайних ситуацій. За добу у Житомирській області сталося 62 пожежі. Травмованих чи загиблих не виявили. І на завершення інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер східний – до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 2 градусів нижче нуля до 9 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 1 градус вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось о 13:30.